Вітаю глядачів. Знайшов я в мережі таку цікаву модельку від виробника Atlas. Це, як знаєте, видавництво Atlas. Ось тут є напис Atlas. В них є така серія автомобілів Німецької Демократичної Республіки. Ще як за часів Союзу була соціалістична Німеччина. І це з колекції їхніх автомобілів. Це Вартбург 313/1 спорт. Такий цікавий Вартбург. Давайте зараз ми його розпакуємо. Подивимось на нього, як він запакований. У мене така перша моделька з цієї колекції. Ось вона ось так запакована в такому на підставості. Та як подібно, як від автоісторії пакують машинки. Це такий захисний блістер є. Ось. Герб Німецької Демократичної Республіки на підставці та напис Вартбург 313/1 спорт. Вартбург з 1955 року німецький виробник автомобілів та велосипедів. Штаб-квартира розташована в місті Айзенах. У 1991 році компанію купує фірма Opel і виробництво автомобілів припиняється. Так, базова модель для цієї машинки була Wartburg 311, і на його базі випускали різноманітні кузова. Це були і чотирьохдверні седани, кабріолет, універсал з п'ятьма та трьома дверима, кубельваген для армії, пікап, хардтоп-купе і навіть родстер, який отримав індекс 313. Оце у нас якраз цей родстер. У мене вже є Вартбург з автолегенд, з такий Вартбург 412. Це п'ятидверний седан. Ось тут є напис. Вартбург 312 лімузин пише. А це в нас спортивний. Він був представлений в 1957 році на ярмарці в Лейпцигу. Цей автомобіль мав твердий дах, який окремо монтувався. Так само тут у нас вся моделька металева, а дах пластмасовий в нього. Максимальна швидкість була в нього 140 км за годину. З 57-го року до 1960-го виготовили всього 469 автомобілів цієї марки Wartburg 313 Sport. З них 143 відправлені на експорт. Ось така коротенька історія цього автомобіля. Зараз давайте подивимось на саму модельку. Ну, по якості вона така подібна до автолегенд. Але трошки краще. Краще, тому що це Atlas. Це йдуть серії для Європи. І там краще в них якість. Фари та повороти. Окремі детальки. Хромована решітка радіаторна. І бампер хромований. Ось. Щітки лобового скла та дзеркало окремими детальками. Ручки на дверях профарбовані. Тут видно молдинг по кузову йде. Обводить задні
крило, і тут решітка має бути. Тут такі обводи зроблені. Стопи задні окремими детальками розділені на три сектори. Стоп, поворот і задній хід. Гарно видно. Проглядаються. Задній хромований бампер. Ось, дуже гарно зроблений, як для журнальної серії. Салон. Салон. Що скажемо про салон? Салон такого світлого, можна сказати, жовтого кольору. Шкіра, колір шкіри. Кермо хромоване, зроблене тут. І прилади профарбовані. Там видно червона панелька і профарбовані прилади йдуть. Досить гарно, як для журнальної серії. Зараз я зніму її з підставочки, і ми глянемо знизу, що там знизу є. Так, ну ось я вже її зняв. Так, знизу, знизу досить простенька, але все рівно непогано. Задня частина газорозподільної системи глушник зроблений окремою деталькою та хромований. Ось є написи Atlas. Масштаб 1/43, Wartburg 313. Колісні диски профарбовані срібною фарбою, ковпаки хромовані. На дисках навіть є місцями прорізи. Видно прорізи на дисках. Ось така цікава моделька. Буде для колекції Wartburgів різноманітності. У мене наразі тільки два. Ще планую в майбутньому купити універсал. І купе ще є, здається, в різних журнальних серіях треба буде пошукати і подивитися. Дякую за увагу, до зустрічі.